Доброго вечора. Ви дивитесь програму новин каналу ТВ4 «Провінційні вісті». Прокуратура Тернопільської області у вівторок, 22 травня, порушила кримінальну справу за фактом масової загибелі риби у річці Серед. Нагадаю, наприкінці першої декади травня у цій річці через потрапляння у неї недоочищених стоків почала масово задихатись риба. Попередні збитки від цього Державна екологічна інспекція оцінила у 50 тисяч гривень. За попередньою інформацією Держекоінспекції, загинуло у Сереті 296 тисяч рибин. Хто буде нести відповідальність, вирішить слідство, яке зазвичай триває до 2 місяців, кажуть в обласній прокуратурі. Завершилась дослідча перевірка за фактом забруднення річки Серед і за фактом масової загибелі риби. Перевірка закінчилась тим, що 22 травня першим заступником прокурора області за даним фактом порушено кримінальну справу за ознаками злочину, передбаченого статтею 242 частиною 2 Кримінального кодексу. Це грубе порушення законодавства про охорону вод, яке заподіяло масову загибель риби. Буде вирішувати слідство, хто буде нести відповідальність. Буде проведено відповідні експертизи, і після цього вже буде прийнято рішення стосовно конкретної особи. Наше завдання зараз – відшкодування збитків, заподіяних внаслідок цього, заявлення позову і відшкодування збитків. Більше про екологічне лихо, яке нещодавно трапилось на річці Серед, його причини і наслідки дивіться у програмі «Знати більше» на каналі ТВ4 завтра у четвер, 24 травня. Початок прямого ефіру, як завжди, о 20-й годині. Готуйте запитання. Понад 2000 злочинів зареєстрували міліціонери на Тернопільщині за перші 4 місяці цього року, в тому числі майже 800 тяжких та понад сотню особливо тяжких. Наслідки одного з таких злочинів виявили вчора, 22 травня, у селі Іванівка Підволочиського району. Там знайшли тіла подружжя пенсіонерів, коли гасили пожежу у їх будинку. Судмедексперти виявили на тілах численні поранення. Правоохоронці поки розглядають 2 версії подій. Коли виїхала наша слідчо-оперативна група, почали оглядувати, на тілі тіла не зовсім обгоріли, але на тілі було видно, що є нанесення. Воно там не ножові, спеціалісти дають іншими предметами, але нанесення є. Як виявили згодом судмедексперти, пенсіонери на час пожежі були вже мертвими. Від численних поранень вони втратили чимало крові. У правоохоронців наразі є 2 версії подій. Люди вели нормальний спосіб життя, нормально жили, люди пенсіонери, чоловік і жінка. Конфліктних ситуацій у них не було. Тобто нема мотиву самого злочину в тому, що чому так сталося і чому така кількість нанесених поранень на тілі кожного одного і другого. Там в одному випадку у чоловіка 48 нанесено поранень, а у жінки 45. Тобто просто і здивувалися або, як правило, може допитували інформацію, де кошти. Як повідомив сьогодні журналістам очільник обласної міліції, за цим фактом порушена кримінальна справа. Триває розслідування. Продовжуємо провінційні вісті земельною тематикою. Здати документи, отримати державний акт на землю чи зареєструвати договір оренди у Тернополі відтепер можна значно простіше. В управлінні Держкомзему у місті відкрили службу єдиного вікна. В одному кабінеті тепер працюють усі необхідні фахівці. Відтак вистоювати у чергах до різних чиновників людям вже не доведеться. В управлінні пояснюють, найважливіше у їх роботі – працювати для людей. Тому запровадження принципу єдиного вікна та перехідної реєстраційної системи не лише дасть змогу відвідувачам зекономити час, а й запобігатиме хабарництву. Протягом 2011 та 2012 років органи Держкомзему Тернопільщини отримали та опрацювали понад 100 тисяч заяв від громадян. Зареєстрували та видали десятки тисяч державних актів та договорів оренди землі, а також кадастрових номерів та витягів. Удосконалити ці процеси та покращити обслуговування громадян допомогла їх автоматизація з серпня минулого року. Прийнятий у липні 2011-го закон про державний земельний кадастр, який вступає в силу з наступного року, сприятиме цьому. Тоді на сучасне програмне забезпечення перейдуть усі районні управління Держкомзему. Введена в дію перехідна реєстраційна система, де повністю автоматизовано, де
дія чиновника не впливає на швидкість розгляду заяв. Тобто поставлені відповідні терміни, і я думаю, тільки таким шляхом, автоматизацією і програмним забезпеченням ми можемо зняти повністю питання корупції, і тобто видавати терміни вчасно певні правоустановчі документи. Прийняття документів, видача актів та витягів, консультації досі відбувались у різних кабінетах. Відтак людям, які звертались в управління Держкомзему за допомогою, доводилось вистоювати у чергах. Із відкриттям служби єдиного вікна усі процедури працівники проводять значно швидше. До сьогоднішнього дня прийняття документів здійснювалося в приймальні управління. Реєстрація та перевірка обмінного файлу здійснювалася державним реєстратором в іншому кабінеті. Видача довідки 6М та грошової оцінки здійснювалася ще в іншому кабінеті. Для цього було прийнято рішення, і як наслідок ми знаходимося з вами в оновленому приміщенні, і де всі спеціалісти управління, в тому числі і надання консультацій з тих чи інших питань, здійснюється в одному кабінеті. Це є прийом і видача документів. Це є державна реєстрація, це є видача державних актів і це є консультації з тих чи інших питань. Ми перевіряємо достовірність поданих до нас документів, чи вони відповідають всім вимогам чинного законодавства. І перевіряємо також електронний файл обміну даними, чи він відповідає цій технічній документації. Після цього ми формуємо заяву і передаємо її в Центр державного земельного кадастру для друку державного акту. Отримати державний акт людина може у тому ж єдиному вікні протягом 14 днів з моменту подачі заяви. Присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці та видача витягів відбувається протягом 10 днів. Обслуговувати людей було б значно швидше, якби на вулиці Лисенка у Тернополі, де знаходиться установа, було відділення банку чи термінал. Тому в управлінні Держкомзему працюють і над цим. Ми вивчаємо питання, спілкувалися з представництвом київських банків про те, щоб під управління Держкомзему створити певні термінали, що дало би можливість людям не тільки подавати заяви, а й безпосередньо оплачувати ці платні послуги в цьому приміщенні. Напередодні відкриття паркового сезону в Тернополі перевірили атракціони та дитячі майданчики. Після перевірок відповідні служби знайшли чимало порушень. Тим часом у комунальному підприємстві об'єднання парків культури і відпочинку запевняють, що всі порушення вже виправили і атракціони готові до відкриття паркового сезону, яке планують у Тернополі на цю п'ятницю. Аби попередити випадки травматизму і не допустити роботи несправних атракціонів, їх перевірку напередодні відкриття паркового сезону у Тернополі провела прокуратура. До цієї перевірки залучили фахівців Держгірпромнагляду, Держтехногенбезпеки та обласної санітарно-епідеміологічної станції. Проведена перевірка була встановлена грубе порушення вимог і стандартів самих атракціонів. У нас є, зокрема, таких порушень, як самі атракціони не проведені, технічні огляди, значить, закінчуються строки дії дозволу на виконання робіт підвищеної безпеки та експлуатації машин, не закріплено окремі елементи натиску підлоги атракціонів. За результатами проведеної перевірки було оштрафовано одного керівника з обласного центру комунальних підприємств, на нього накладено було адміністративне стягнення, а також було зобов'язано вжити заходи до усунення виявлених порушень. Управління Держтехногенбезпеки перевіряло атракціони та дитячі майданчики у двох напрямках – на пожежну і техногенну безпеку. Спеціалісти дійшли висновку – щодо дотримання вимог пожежної безпеки атракціони у Тернополі готові. Щодо техногенбезпеки – є недоопрацювання. Потрібно дозабезпечити засобами медичного захисту дані об'єкти, дозабезпечити первинними засобами пожежогасіння. Також хотілося б сказати, що до початку відкриття сезону атракціонів, щоб працівниками адміністрації було відпрацьовано дії, порядок дій, інструкції щодо можливої загрози виникнення різних аварійних ситуацій. У Тернопільському комунальному підприємстві об'єднання парків культури і відпочинку запевняють, всі зауваження до уваги взяли і порушення виправили. Відтак, атракціони вже готові до відкриття паркового сезону. Кожен атракціон має свій термін використання. Тернопільські гойдалки і каруселі у парках Топільча і Національного відродження пропрацювали вже більше 15 років. Проте керівництво парків запевняє, що й вони безпечні. Відкриття паркового господарства ми плануємо десь на п'ятницю, і я думаю, і запрошую тернополян, гостей, для того, щоб відвідали наші парки, тому що атракціони готові і немає ніякої небезпеки для парків.
подальшої експлуатації. Атракціони наші старі, але дозвільні організації надають нам на продовження експлуатації і на продовження, щоб ми заробляли гроші для комунального підприємства об'єднання парків. Атракціони в нас не нового зразка, вони трошки старші, але вони ще в хорошому стані, тому що роблять перевірки електронного нагляду, роблять аналізи, роблять замірення зносу їх ржавіння і провірають, і допуски ще вони можуть служити і служити. Всі атракціони, які знаходяться в місті Тернополі, мають паспорти та дозволи на їхню експлуатацію. Однак безпека залежить не лише від справності атракціонів і наявності дозволів для експлуатації, а й від поведінки людей, нагадують всі служби. Обов'язкове правило для відвідувача – бути тверезим і пам'ятати настанови, які дає контролер атракціону. Приходять всякі люди, бувають. Треба, щоб трошки міліція ходила, щоб дивилася, бо тому що приходять п'яні, просиш їх цього. Бували таке, що контролерів б'ють. Приходять, і то люди серйозні, відповідні, витягнув з кишені металевий предмет, дав контрольорші, вона впала, все, ну добре, що ми тут були всі на місці, і так сталося, що не пошкодили. Щороку, готуючись до початку сезону, працівники тернопільських парків не лише ретельно перевіряють справність атракціонів, а й фарбують техніку та будівлі, озеленюють паркові алеї. Невдовзі, як тільки пролунає останній дзвоник, до ремонтів приступлять і в школах Тернопільщини. В обласному управлінні освіти кажуть, що і цьогоріч без допомоги батьків обійтися буде неможливо, бо гроші із державної кишені підуть лише на великі об'єми ремонтних робіт і реконструкцій шкільних приміщень. Якщо, наприклад, перш за все великі об'єми робіт, наприклад, чи по теплозабезпеченню, заміна вікон і за державні кошти, і по міжнародних проєктах, воно проходить, чи ремонт даху, десь ну, більшості шкіл, зокрема ремонт класних кімнат, тут допомагають батьки. І я прошу дійсно допомоги у вирішенні цих питань. Зокрема, для того, щоб належним чином гігієнічні створені були умови, наприклад, побілений клас був і так далі. Тому що хочемо, не хочемо, але на сьогоднішній день без батьківської допомоги 100% ми не обійдемося. Але я ще раз підкреслюю, це добровільна допомога. Тут, я думаю, з розумом підходять, повинні і вчителі підходити, і директор. І далі про дитячу літературу. Сучасних українських дитячих письменників багато, пишуть вони багато, а читають наші діти щораз менше. Цей парадокс має багато причин, одна з яких – втрата потреби читати насамперед у дорослих. Відтак вони все менше залучають до цього своїх дітей, і книга перестає бути предметом першої необхідності, кажуть експерти. З іншого боку, назвати книжку в Україні доступною за ціною нині важко. Дитяча книжка дешевою тепер бути не може, пояснюють видавці. Дитяча література з часів Радянського Союзу вже не вигідно видавати, тому що вона виходить невеличкими тиражами, як на Україні, і внаслідок цього собі вартість продукції висока. Тому дитяча література особливо гарно ілюстрована і гарно видана, вони затратні для видавництва. Але разом з тим це робота на перспективу, це робота для наших читачів, бо якщо ми втратимо читача дитячого, ми не будемо мати дорослого читача. Значить, у нас буде російськомовна та іншомовна література. Сказати, що видавати в Україні у дитячій літературі нині нічого і нікого, було б абсолютною неправдою. Велика конкуренція, і ви бачите, що якщо 10 років назад можна було купити всі дитячі книжки українські, які виходили, то зараз не то, що їх не купити, їх не прочитаєте і так далі, тому що ринок активно розвивається, з'являється дуже багато молодих авторів. І я би сказав, що оскільки конкуренція зростає, складніше на цьому ринку про себе заявити. А писати воно не складно. Складно написати твір, який би став подією явищем. Всі пишуть, але що з цього переживе 10, 20, 50 років, ніхто не знає. Сучасні автори для видавництв – це значно більший ризик, ніж класика, адже те, від чого в дитинстві були в захоплені батьки, вони і рекомендуватимуть для читання своїм дітям. Відтак, така книга завжди матиме попит.
Це безумовно, це такі фішки. Тут є, правда, багато юридичних тонкощів, які треба, в тих авторів, які ще живі, потрібно авторські, зразу заключати домовленість якісь, виходити на авторів, як і російських, так і європейських. Це вже затратно. А з іншого боку, змінився час, змінилася думка дітей, змінився читацький, споживацький навіть вимоги. Тому, звичайно, якщо надрукувати великим тиражом того ж самого Гаррі Поттера, безумовно, це дуже поплатно. Є ризик, і ми намагаємося видавати і своїх тернопільських авторів, ну не тільки тернопільських авторів, українських, скажімо, авторів, так і зарубіжних, які вже пройдені. Бабуся трьох онуків пані Оля між книжкою закордонного автора і українського вибір робить однозначний. Звичайно, тільки українські віршики, українські пісеньки, літературу тільки на українській мові і ту стародавню. Ви знаєте, пам'ятаю, що як я була маленька, ото 9 братів і 10 сестриця Галя, така була книжечка, Лис Микита. Я вже до сьогодні пам'ятаю, наскільки вони мене цікавили. Колись не було така можливість батьків, знаєте, купляти так багато книжечок. Та й до роботи більше заставляли. Але великий потяг до книги, і я дуже би хотіла, щоб мої діти, знаєте, виросли внуки добрими і привити їм любов до нашого українського. Це надзвичайно, надзвичайно. Класика назавжди залишиться класикою, погоджується письменник, автор, зокрема, і трьох дитячих книг, лауреат багатьох найпрестижніших літературних премій України Олександр Гаврош. Та в класиці нема нічого про комп'ютер чи інтернет, тобто речі, з якими щодня мають справу діти нинішні. Відтак він не дивується, що великої популярності зажила книжка його колеги Сергія Гридіна про вірус, який живе у комп'ютері. Відтак, каже Олександр Гаврош, аби діти читали якісну сучасну українську літературу, її видавцям, в тому числі, щоб зменшити ризики, з багато чого нині написаного для друку треба зуміти відібрати найкраще. Якщо ви щось написали путнє, воно обов'язково було надруковане. Обов'язково. Тому що я теж і член журі цьогорічної коронації слова. Мало свіжих ідей, мало іскав. Тобто твори ніби є, але ти дивишся і бачиш, треба доробляти, переробляти. Тому так сходу сісти написати шедеври, ну може геній може, але насправді треба працювати. Для того організовують часто конкурси, щоб відсіяти, вибрати, бо так важко. І от перша книжка в мене перемогла була в конкурсі в «Гранях Те», власне, у «Золотий лелека» в 2010 році. І відтоді почалася співпраця, бо дійсно пишуть багато, авторів багато. Що ж до праці письменницької, то бути професійним письменником в Україні нині практично неможливо, розповідають автори дитячих книг. Напевне, найгірше письменникам, які є суто письменники, тільки з того живуть, звичайно, при нинішній ситуації, економічній і гонорарах сьогоднішніх, напевне, мало авторів в Україні, які з того можуть виживати. І практично всі письменники займаються чимось, чи це журналістика, чи це якесь викладання в якихось вузах, чи школах, чи ще чимось займаються. А тим часом майбутні читачі сучасної української дитячої літератури, яка також колись може стати класикою, ще вчаться добре читати. Які книжечки ти найбільше любиш? Про кого, про що? Такі читати віршики і слова і складає. 26 травня виповниться 20 років з часу встановлення дипломатичних відносин між Україною та Грузією. Цього ж дня Грузія відзначатиме День Незалежності. З нагоди цих двох свят та у рамках Днів Грузії у Тернополі провели круглий стіл «Грузія очима тернопільських журналістів». Круглий стіл «Грузія очима тернопільських журналістів» у Тернополі об'єднав представників засобів масової інформації, громадськості та експертів, які так чи інакше знайомі з Грузією. Ця країна цікава українцям не випадково, стверджують учасники зібрання, адже історія взаємин грузинського та українського народів сягає часів Київської Русі. Певні такі спорадичні контакти були. Згодом тісніші контакти були між Запорізькою Січчю і Грузією. Козаки робили територію Грузії до певної міри такою перевалочною базою, йдучи походом проти османів. Відомо, що османи не тільки нам допікали, але й Грузії. Якщо брати вже період Російської імперії, то ми опинилися в одній в'язниці імперській. З симпатією наші народи дивилися один на другий, тому що були спроби визвольних змагань. Певну роль відіграли і наші культурні діячі, і їхні, наші в їхньому житті, а їхні в нашому житті. В
Зокрема, Леся Українка прожила в Грузії близько 10 років. Нині у Сурамі працює школа її імені та функціонує музей. Об'єднують українські та грузинські народи і сучасні проекти у галузі культури. Зокрема, цього року відбувся спільний пісенний конкурс «10+10», в якому взяв участь і тернопільський виконавець. Береться 10 грузинських зірок, 10 українських, і робляться 10 інтернаціональних пар, які співають 10 різних пісень. 3 українських, 4 англійських і 3 грузинських. Софіко Гілавані, моя напарниця, обрала мене. Ми погодилися і почали вибирати пісні. Співали доволі легко, але як тільки дійшло до грузинських, українських пісень, було важко як одній стороні, так і другій. Не останній у відносинах українського та грузинського народів і Тернопіль. Батумі є містом-побратимом нашого обласного центру. Відтак, налагоджена співпраця у сфері обміну досвідом управління містом, у спортивній та освітній сфері, у туризмі, економіці і торгівлі. Не стоять осторонь цих процесів і місцеві ЗМІ, каже Тамта Гугушвілі. Грузинка, яка навчалася у Тернополі, фактично вивчаючи українську мову з нуля, а нині представляє будинок грузинсько-української преси та книги. Саме вона і стала координатором круглого столу «Грузія очима тернопільських журналістів». Коли в Грузії відбуваються якісь масштабні події, що стосуються якихось суспільно важливих подій, завжди тернопільські журналісти висвітлюють. Я не раз надавала, наприклад, фотографії, привозила з дому, так само якісь кліпи, що стосуються Тбілісі, зокрема Грузії взагалі. І це, в принципі, можемо сказати, це те, що вже зроблено. Але найголовніше ми не зробили. У мене є мрія, щоб мої колеги-журналісти поїхали до Грузії, щоб вони побачили Грузію, висвітлили проблеми діаспори української. На завершення круглого столу Тамта Гугушвілі провела майстер-клас із грузинської мови, під час якого тернопільські журналісти спробували вивчити найпростіші і найнеобхідніші вислови по-грузински. Упродовж цієї доби синоптики кажуть про штормове попередження для Тернопільщини. До кінця доби, 23 травня, вони прогнозують у нашій області град, пориви вітру, подекуди шквали 17-22 метри на секунду, сильні зливи. А докладний прогноз погоди на завтра на нашому телеканалі вже за кілька хвилин. У провінційних вістях вже на цьому все. Зустрінемось. А тим часом бережіть себе і нехай все у вас буде добре.